Народну іграшку виготовляють з соломи або тканини, тож вона дешева, довговічна і нешкідлива. Нині місцеві майстри зібралися, щоб поділитися досвідом їх виготовлення. 7 років тому у Рівненській 19-й школі-ліцеї створили музей народної іграшки. Тут постійно діє експозиція, на якій представлено усі техніки виготовлення цих виробів, традиційні для нашої місцевості. Тож кращого місця для зустрічі народних майстрів годі було й шукати. Зібралися усі – етнографи, фольклористи, керівники гуртків народної творчості і науковці. Мета нашого сьогодні мероприємства – залучити більше майстрів до створення народної іграшки, суспільству розказати про те, що в нас багато таких майстрів, і щоб один одному посприяли в чомусь, і щоб показали дітям, які є роботи у різних майстрів. Народний майстер Віра Доліна, окрім того, що сама створює маленькі шедеври, ще й навчає цьому молодь. У Здолбунові, де вона мешкає, жінка організувала гурток декоративно-ужиткового мистецтва. Зазвичай майстер працює із рогозою, адже стверджує, цей матеріал хоч і міцний, зате достатньо зручний для плетіння. Виготовляємо кошики, різні вазочки, різні ляльки тепер виготовляємо. Обереги зараз дуже популярні обереги. Оце оберег такі нерозлучники. Дві ляльки робиться, і в них такі одні руки. У кого ці ляльки є, вони придуться з часом. Культурологи кажуть, народна іграшка – це обов'язковий атрибут дитинства наших дідів і прадідів. Тому слід активніше її використовувати у навчально-виховному процесі у дитсадках та школах, долучаючи найменших українців до традиційної творчості і національної культури. Це не китайське, то, що привозять дуже багато, і часом люди купують і не знають, що купують. Гарне, а воно шкідливе для здоров'я. А це, навпаки, воно приємне і навіть в руках потримати. Володимир Струс, Іван Марчук та Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».